Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Несамовитий жах, страждання, біль і смертельні муки. Саме такою відкривається сьогоднішня виставка, яка о 16-й годині вже почне вражати. І вражає вона своєю назвою. Назва її «Війна», а художник, який намалював ці роботи, вже у нашій студії. Виставка відкривається не для усіх, але лише від 18 років. Чому? Розкажемо прямо зараз. Отож, у нашій студії Роман Міллер, художник і викладач образотворчого мистецтва. І я знаю, пане Романе, що ви написали ці роботи досить таки недавно. І ці роботи вже вразили, вони сколихнули усіх, хто їх бачив. І зараз, сьогодні, ви вже зможете подивитися, якою ж є відповідь, якими є відгуки. Отож, війна. Що ви хотіли передати цими роботами та наскільки вони вражаючі, на ваш погляд? Сам собі оцінку давати не можу, чи вражаючи. Звісно, я пишу роботи, щоб, по-перше, вразити себе, мене вражають. А що я хотів сказати, розумієте, перші дні війни я взагалі не міг нічого робити, не те, що малювати, їсти не міг. І, мабуть, багато хто знає, як це було. От. І вже потім потрібно було щось робити, але всі інші сюжети просто робляться неактуальними, вони нівелюються перед обличчям цієї війни. Тому я вирішив робити такий протокол, хроніку. Вони навіть розташовані всі, вони всі пронумеровані, всі розташовані в плані того, як це було. Жодна не відкидує тебе на шаг, на крок назад, все йде за часом. Ось так. І дійсно, їх там зараз 20, але цей процес не буде скінчуватися, поки не скінчиться війна. Скільки буде тривати війна, стільки я буду робити продовження. Ну, сьогодні ви щось писали, чи завтра, наприклад? Ну, з якою періодичністю, чи, можливо, все від подій залежить? Як ви пишете? Ні, не від подій, матеріалу, як це не страшно казати, занадто багато такого матеріалу. Це залежить від того, наскільки в мене є час, бо я ще й викладаю. А так, десь на тиждень роботи 3-2. Бо я зараз вийшов на мінімалізм, я не пишу їх на холстах, на полотні, точніше. Я пишу їх на папері, на самій дешевій фарбі, ну там гуаш якась, все, що під рукою. Бо це польові такі умови. Неможливо довго думати над одною роботою, бо потрібно рухатися далі, далі, далі. Ну, такі, як намальовки, можна сказати, так? Так, це у вас? Більше етюди, в принципі, етюди. Так, етюди. І ось ці етюди, вони мають такий стандартний розмір, переважно такий от формат. А-другий. Ну, щоб громадянам було зрозуміло, це А-другий формат, так. Ну, я вам скажу, що ці роботи вражали усіх, хто їх бачив. Ну, мене так дуже вони вразили, тому що ну, такий жах, те, що ми бачимо кожного дня, те, що зараз відбувається, воно відображене у вас і показане, мені здається, ще з більшою силою, з виразністю такою. І ті люди, які це все теж будуть переживати разом з вами, вони зрозуміють, що що те, що ми зараз відчуваємо, це має ось такий характер, має таку фарбу. Червоний, чорний, білий, сірий. Так. Ось ці кольори, які можуть це все показати. Хто тут зображений? Ось на цих роботах, кого саме ви хотіли? Чи це якийсь образ такий один? Ні, там немає якихось конкретних людей. Розумієте, зараз писати конкретну людину – це писати портрет, а тут потрібно писати, ну це моя думка, потрібно писати портрет цілого часу, відрізку часу. Там є конкретні люди, але я їх не називаю. Вони, є такий термін евгемеризація, це коли щось, що було, обростає легендами і перетворюється на міф. І нехай це колись стане таким міфом. Умовна дитина, умовна жінка, умовний чоловік, умовний якийсь солдат, воїн, розумієте? Ну так, це такий образ так. Кожного, який може характеризувати усіх, які зараз людей, які це все пережили і потерпають. Ну, справді, страшні, жахливі ці роботи. Ну, ми, знаєте, ще трохи недавно ми ще не могли навіть уявити, що може бути на наших очах. Оце все, що жахіття, яке ми переживаємо зараз. Тут 18+, не дарма. Ви вже якось знаєте, хто прийде сьогодні? Хто вже виявив таке бажання? Ну, власне, всі, кому я кину якийсь клич, може там і підійдуть. А так у мене є якась условна фан-база, чи так можна казати, бо я ще вів до війни досить часто лекторії про мистецтво, і люди, які мене чули, вони знають, про що це і для кого це.
бо завжди мої теми були художники, які писали частіше всього після війни. Перша світова, Друга світова, іспанська визвольнича революція, там Гоя, Бекон. От тоді, все-таки, от митці. Ну, ви поглиблюєтесь і в історію також. Для того, звичайно, щоб написати такі роботи, такі сильні роботи, які можуть... Ну, зараз зрозуміло, що ми це бачимо. Ми це можемо і пережити, і таких свідчень і не потрібно, тому що це все є. А якщо це стосується, наприклад, історичних подій, які колись були, і, можливо, ви цей період не пережили, як тоді? Чи читаєте ви якихось, наприклад, ну, не знаю, істориків особливих, які могли би надати більше інформації? Розумієте, в тому і задача художника. Ти бачиш ці роботи і ти розумієш, як воно було. Бо художник, він як підсилювач. Він побачив і вже через якийсь експресивний момент це прикрасив, зробив ще більш таким або диким, або епічним. Так? Це такий монумент тієї історії. Тому заглиблюватися в історію, знати, як Манштейн виводив війська там з терен, не так вже і важливо. Важливо, як це пережили люди, а художники ж теж люди. Ну, хтось із них звичайно воював, хтось із них волонтерів, хтось із них просто, хтось і ховався, розумієте? І він потім створив свій страх. І зараз я бачу, що він співпадає з нашим страхом. А на що спрямовані ось ті роботи, на що спрямована виставка в цілому, взагалі? І от ви кажете, ще будуть повторювати, ну, і повторюватись, і з'являтись нові роботи. А, можливо, вони теж будуть на щось спрямовані? Ну, якщо казати про спрямованість чисто таку фізичну, то, в принципі, є в планах продавати ці роботи, щоб вони потім пішли в фонд або ЗСУ, або... Ну, зараз є канали, куди це буде корисніше. Оце перше. А друге, я хочу зафіксувати час, щоб потім, я це завжди називав, зривати бінти. Тобто, коли ти перемотав рану, в принципі, тобі нормально. Але щоб вона загоїлася остаточно, її треба зірвати декілька разів. От ці роботи для того, щоб ти подивився, коли в тебе душа вже ровна, да? І знову таки, господи, це ж таке лихо. Це забувати неможливо. А для чого неможливо забувати? Щоб цього не трапилося. Тільки от чомусь людство досі цього не розуміє. Звичайно, не все людство, а деякі окремі, я не знаю, як їх називати, це і не тварини. Ну так, тут складно взагалі щось говорити, аналізувати. Я не знаю, може це якісь порушення, так? Ну, тому що нормальні люди не будуть... Скоріше за все так, але це не психічні порушення, а якісь трансцендентальні. Ну, метафізика чистого такого поля, я не знаю, що там у них в голові. Ну, от, Романе, ви казали, що бабусі, так, які пережили часи Другої світової, от вони кажуть, що переживали те ж саме, ті ж самі почуття, от те все, отой жах вони переживали і тоді. Доводилось вам спілкуватися? Ну так, у мене ж і дід, і бабка, і по материнській, і по батьківській лінії, всі ж фронтовики були. Причому діти війни були, а були такі, що і орден Сталіна, наскільки я пам'ятаю, орден Сталіна точно, це мій дід присудили, це ж така награда була, нагорода. Але він дуже ненавидів радянську владу, бо його записали в безвісті пропавши, коли він вже 5 років був вдома. От, і його почали тягати на допити, НКВД, оце, типу ти шпигун і все таке. Ну, тобто навіть переможців за під загальну якусь стратегію деукраїнізацію, я не знаю, як вони це називали. От. І вони розповідали мені багато історій. І це, в принципі, було так же. Бо, хоча, ви знаєте, коли було таке, є таке село на Донбасі, Кам'янка, там жили мої дід та бабка, вони розказували, коли їх взяли в окупацію, то німці такого не творили. Вони зробили форпост, зробили дисципліну, всі працювали. Ну, все пізнається в порівняннях. Ну, ви з Луганщини, так? Так, так, так. Родом. А як давно ви в Дніпрі живете? А з 14-го року. Тому я цієї війни тікаю, а вона наче переслідує, розумієте? Тому коли це сталося, для мене це не було вже шоком. Для мене це було, ну, от воно і прийшло. І що робити, в принципі, вже знаєш. А для тих, для кого це було вперше, це, звісно, такий страх, що не опишеш. А в 14-му, от що ви тоді? Чи писали щось? Чи були якісь проміжні такі роботи Ні. з того часу? Чомусь тоді не було. Бо тоді все було, кидаєш наплічник туди порцію там їжі,
якісь гроші на перший час, і біжиш, біжиш, біжиш. І я ж не просто там виїхав так в мирний час. І я не хочу тут хизуватися, але я ж там зрадник того краю і шпигун на користь української влади був. Угу. Ну, якийсь там донос на мене накатали, приїхали додому, зруйнували мою студію. Ну, там історія така, що можна книжку писати, якщо був би автором проз, я б писав. А студія у вас художня була? Образотворча? Так, ну, ні, це, знаєте, для художника якась комора, це вже його студія. Там мої картини були, всі мої приладдя. Ну, в принципі, я тоді ще і не знав, який вектор собі обрати на мистецтво. Малював і так, і сяк, і портрети малював, і пейзажі малював. І натюрморти, якийсь сюр малював, як дуже любив тоді Сальвадора Далі. Зараз розумію, що Далі він поверхневий автор, бо я там болю не бачу ніякого. Я там бачу кіч, а зараз такі часи, що кіч вже не прокатує. Ну, до речі, на моїй виставці будуть не тільки ці 20 страшних робіт, ще буде 20 чи 27 карикатур. Угу. Саме ви тому, що пишете так, карикатури. Ну, це такі замальовки, знаєте, аби абстрагуватися від жахіття. Я розумію, що це може якимось казатися блюзнірством, але в постмодерністську епоху неможливо на страх дивитися і тільки його боятися. Його потрібно переосмислити і перевести. Висміяти, так. Угу. І це тобто навіть краще. У вас краще. Є карикатури, так? А на кого ви писали карикатури? А оця вся їхня верхівка, генштаб цей російський, їх президент РФІ, ну, загалом на той їх стан. Угу. Тобто люди подивляться спочатку ось такі страшні роботи, так, жахи, а так. Потім можуть вже перейти до іншої на зали? На то я й розраховую. Угу. Там зала одна, там просто зліва буде одне, справа друге, але я думаю, що цей контраст, він як контрастний душ. Ну, трошки повинен. Але я вам скажу, що те, що інше, зараз люди вже не вміють так сміятися, як сміялись колись. Тобто вже все проходить через трансформацію. Тут так, тут такий сміх через сльози чи через навіть злобу, скоріш. Звичайно, що це не якийсь там маски-шоу, тут сатіра. Сатиричні роботи. Угу. І справді ось те, що ви зараз показуєте, от ви кажете, що там могли в якийсь час одним художником цікавитись, потім іншим. Тобто ви досить освічений художник і багато чого пройшли. І вже зараз можна сказати, що це пройшов той пік, який повинен бути в кожного художника, пройти через внутрішній біль, через ту свободу, яка дає вам можливість розкрити почуття. Бо це дуже важко написати справжні. А кожен художник мріє про те, щоб писати те, що є. Я навіть зараз не певен, що я справжня написав, але мені здається, що це ніша, яка вже в мене буде точно моєю. А якщо загалом про художників казати, нове покоління художників, яких я бачу, сучасних, українських, я про них взагалі нічого ні доброго, ні поганого сказати не можу. Це або кон'юнктура, або щось незрозуміле, але це не образа ні в якому разі. Мені не подобається, я не розумію. От. Бо для мене важливе предметне мистецтво, фігуратив. Я не можу вийти в площину абстрактного мистецтва, хоча фони там майже всі абстрактні. Тобто я все ж таки на класики виріс і академічне освічення ще маю, тому ну, за всіх не можу казати. А свій якийсь порог я вже переступив, так. Це вже буде вашим? Будете стриматись його? Чи можливо, що воно переросте в щось інше? Ну, звичайно, неможливо топтатися на одному місці, повинен бути якийсь прогрес. Я навіть, коли ще у нас, в принципі, з Росією були відносні, нормальні відносини, так, ще до 2014 року, у мене там був один автор, якого дуже поважав. Я тоді вже розумів, що у нього такі імперські погляди. Не буду його називати, ну, uh-huh. Хтось зацікавиться, подивиться. Він зараз є основним художником праворадикального движення. Є такий Дугін в Росії. Філософ, сумасшедший філософ, його називає. Так от, я завжди бачив в ньому своє творчество. Свою творчість, вибачайте, перейшов на російську. Свою творчість, але з іншого протилежного боку. Він майже те саме робить, що і я, тільки коли я малюю. Не те, що героїзм, я не полюбляю малювати героїзм, якісь вчинки, такі, знаєте, епічні чи якось, ну, щось таке. То він малює епічні з боку протилежного. Я малюю епічні вчинки українців, які Коліївщину створили, а він малює комуністів, які розстрілювали священнослужителів. Розумієте?
А по стилю те саме. Тобто такі злі брат-близнець, чи як це сказати? Ну, бачите, Романе, от добре, що ви дивитесь багато кого. А неможливо не дивитися протилежну сторону. Якщо на неї не дивитися, то ти будеш повторювати їх помилки, мені здається. Ну і наостанок хочеться почути від вас рекомендації для тих людей, які прийдуть на вашу виставку, адже це непростий такий крок, і треба побачити те, що ви хотіли донести. Будь ласка. Не дивитися тільки на саму картину, а дивіться, будь ласка, на образ, ліричний образ. Бо це як вірш, тільки він закарбований в мене на папері. Намагайтеся в цьому бачити не жахіття, а відчути те, що ви хочете зробити, аби цього жахіття не було. Ну, мабуть, ось таку я думку хочу, щоб люди зрозуміли. Такий класний меседж, тому що це не на одне покоління. Так, це меседж, який повинен бути у нас у всіх і надовго, назавжди. Треба бачити, аби не зробити гірше, аби не зробити так само. От ви красиво сформулювали. Я вам дуже дякую, пане Романе, за те, що ви це робите зараз. І для тих людей, які справді відчувають, які хотіли би щось покращити і зрозуміти, треба прийти, треба побачити. І побачити саме те, що передав автор. Я вам дуже дякую. Я вам дякую. І бажаю успіхів у подальшому. Дякую. І, звичайно ж, навзаєм. Миру. Миру нам усім. Всім нам. Зустрінемось за декілька хвилин.